Алкоголь і авто. Через скільки часу можна за кермо? А ви знали, що чим більше ви їсте, тим довше алкоголь виводиться з організму? Універсального коефіцієнта розрахунку, який скаже вам, скільки можна випити і потім сісти за кермо, немає. Кожен організм реагує по-різному. Має значення вага людини, норма пиття, що вона їла та скільки спала напередодні. Онлайн-калькулятори дають тільки приблизні значення, а правду покаже тільки якісний алкотестер. В середньому організму людини потрібно 2-3 години, щоб спалити 20 грамів чистого спирту. Це 50 грамів горілки. У 100 мл вина міститься 12 грамів етанолу, а в пиві – 25 грамів. У жінок алкоголь виводиться з організму повільніше. Дехто вважає, що якщо напередодні добре випити, але багато поїсти, а вранці прийняти холодний душ і ситно поснідати, то можна сміливо сідати за кермо. Але це не так. Доведено, що чим більше ви їсте, тим довше алкоголь виводиться з організму. Пиво, вино, горілка, скільки проміле наводимо середні і орієнтовні значення для чоловіка з ростом 180 см та вагою 80 кг. 3 чарки горілки, випитих за годину. Початок розпивання о 20:00. Алкотестер покаже о 22:00 цілих 69 сотих. Результат 0 проміли лише о 3:30. 4 пива, випитих з 20:00 до 22:00, о 23:00 алкотестер покаже 1,28 проміле. Організм не позбудеться алкоголю до 8:30. Келих вина і пляшка горілки, випиті з 17:00 до 23:00. Проміле о півночі 2,21. Результат 0 з'явиться на алкотестері лише о 16:30. Одна чарка горілки. Через годину після вживання – 0,27 проміле. Одне пиво. Через годину після вживання – 0,38 проміле. От тепер і думайте, коли можна за кермо.